Привіт, дорогі друзі! Сьогодні важкий день, дуже багато роботи, багато пацієнтів було, які, в принципі, зверталися з різними скаргами. І в першу чергу це є ті люди, які дуже налякані цією ситуацією з коронавірусом. Навіть ті, які мають просто застудне захворювання, вони намагаються прийти і знову ж таки показатися лікарю, поспілкуватися стосовно появи симптомів. Давайте я вам розкажу деякі речі, які би я хотів, щоб ви дотрималися просто залізобетону. Перше, ми не повинні ходити в лікарні, якщо ми, в принципі, вважаємо, що ми застуджені. Якщо це є симптоми, наприклад, болі в горлі або нежить, або і підвищена температура нежить, це означає, що у вас нема коронавірусу, швидше за все, у вас є застуда або грип. І зайвий раз не потрібно робити навантаження на медичну систему, зайвий раз не потрібно наражати себе на небезпеку, ідучи в приміщення, де є багато хворих і де є багато людей, які можуть бути інфіковані різними вірусами, в тому числі і про те, про що ми говоримо. Хотів би сказати, що із 30 осіб, яких я сьогодні прийняв, декілька із них справді мали симптоми першіння в горлі, нежиті не було, були дискомфорти при ковтанні, але, на мою думку, це були, швидше за все, гострі респіраторні захворювання, які я буду спостерігати. Хотів вас заспокоїти і розказати вам клінічну картину, яка є специфічною для коронавірусу. Перше. Коронавірусна інфекція має інкубаційний період 14 днів, середній період – це 5 днів. І за ці 5 днів найчастіше є болі в горлі, які не мають нежиті, болі при ковтанні, які поступово переростають в сухий кашель, який може бути непродуктивним спочатку, тобто відкашлювання не буде. Однак є одна особливість, що зазвичай ці люди не мають нежиті, вони не мають ринореї, не мають насморку, не мають симптомів, які характерні, наприклад, при звичній застуді. Біда в тому, що на 4-5 день, коли виникає уже кашель більш глибокий і може виділятися певна мокрота, продуктивний він стає. Біда в тому, що у цей період дуже часто вже є потреба виконати рентгенологічне дослідження, і вже зазвичай на цей період часу на рентгенограмі може бути діагностована пневмонія. Пневмонія, яка є вірусного походження. Дуже важливо також розуміти, що чому я прошу вас не ходити в лікарні. Тому що для того, щоб ви були в безпеці, ви повинні обмежувати контакти свої соціальні і в лікарні так само. Потрібно забезпечити собі нормальне приміщення для перебування. Ви повинні перебувати вдома найкраще, де добре вентилюється приміщення, і намагатися виконувати певні симптоматичні дії, тобто полегшувати свій стан і бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем, який буде вам допомагати по телефону все організувати. Якщо буде необхідність, наприклад, вам відвідати доктора, ви все ж таки це зможете зробити. Тому повторюся, що найчастіше симптомами коронавірусної інфекції є дихальна недостатність або поява задишки, яка виникає внаслідок ураження легеневої тканини. Тому що сам по собі вірус, він не має тропності, не має бажання уражати ваші слизові верхніх дихальних шляхів, він має тропність до легеневої тканини. Тому що коронавірус – це зоонос. Його така особливість. Він такий є вірус, який любить уражати саме легеневу тканину. Хочу по-простому пояснити, що не потрібно вам наражати себе на небезпеку, відвідуючи громадські заклади. Перше. Друге. Гуляти на вулиці можна, але намагайтеся дотримуватися дистанції. Третє. Якщо ви прийдете в лікарню і інфікуєте лікаря, медсестру, санітарку, інфікуєте тих людей, які в черзі, то це пришвидшить поширення епідемії. Епідемія буде поширюватися дуже активно, тому що прикладом цього є, наприклад, цей графік, який говорить про те, що коли вірус вийшов з-під контролю в Ухані, після цього почався такий експоненційний ріст у геометричній прогресії кількості інфікованих.
Тому що не було дотримано саме того і тої умови, про яку я вам говорю. І саме із-за того ми маємо цю ситуацію, коли розвинені країни, такі, які мають дуже хороший рівень медицини, уже не справляються з цим вірусом. Тому що у них йде активне тестування, активна діагностика, і у Сполучених Штатах, у багатьох європейських країнах ця інфекція вийшла з-під контролю. Що це означає? Це означає, що не треба кіпіш створювати, не треба нагнітати самому собі цю ситуацію. Все одно від 30 до 70% всього населення, як України, так і будь-якої іншої країни, яка є відкритою, перехворіє цим вірусом. Найбільша загроза є для старших людей, тому що летальність там зростає. На жаль, уже є дані про те, що це є понад 4, 5, 7 і 15% в залежності від вікової групи. Але молодь хворіє легше. Хоча теж є важкі випадки. 1,2% можуть мати ускладнення грізні, які можуть протікати так само з потребою в штучній вентиляції легень. Що я хотів би вам сказати? Що якщо ми дотримаємося тих рекомендацій, про які я говорю, ми швидше за все зможемо вийти з цієї ситуації, тому що наша медицина, вона не здатна витримати того навантаження, яке буде, якщо ми, наприклад, маючи діагностовані 2 випадки, 3 випадки, повинні розуміти, що ці моменти, вони накладаються із тою кількістю людей, які і близько не діагностовані. І немає можливості людина здати обстеження ні в приватній лабораторії, ні де інде, якщо немає тест-систем. Розумієте? Тобто, якщо кількість діагностованих є 2, 3, 5 осіб, ви повинні цю цифру множити на десяток, і таким чином ми отримаємо ту приблизну кількість, яка буде інфікована щоденно. Що би хотів попросити? Що у нас є певні обмеження, які стосуються того, що ми повинні розуміти, що ті, крім повітряно-краплинного шляху передачі, ми маємо передачу за рахунок контактного способу, тобто через наші руки. Вірус на руках живе до 10 хвилин. За цей час, коли ми рухаємо свою бороду, губи, ніс, очі, ми можемо інфікувати свої слизові. Вірус так і хоче потрапити всередину нас, тобто хоче потрапити в легеневу тканину, бо це його точка призначення, це його ціль. Тому не треба трогати себе руками, які є брудними. Треба використовувати антисептики. Антисептики можуть бути будь-які. Можуть бути навіть антисептичні засоби, які є дуже дешевими, які є простими у використанні. І саме із-за цього ми повинні бути максимально уважними стосовно поручнів, стосовно металевих якихось ручок, дверей, стосовно того, що ми трогаємо, до чого доторкаємося в громадських місцях. Дуже важливо, щоб ці всі рекомендації були дотримані на 150%. От просто серйозно віднесіться до цих речей. Тому що, якщо ви не будете себе захищати, до вас діла нікому не буде. Номер один. Ми завжди використовуємо антисептики. Номер два. Ми намагаємося ходити пішки в громадському транспорті без зайвої потреби не контактувати. Якщо треба далеко їхати, намагайтеся захистити себе бар'єрно маскою. Вона повинна бути для того, щоб якщо хтось буде чхати поряд з вами, великокраплинний, значить, краплинки слизу, які можуть долетіти вам до слизових, можуть вас інфікувати. Якщо це сталося 2 метри, 3 від вас, нічого страшного, швидше за все ви не інфікуєтесь. Пам'ятайте, що тканина, якщо ми чхаємо в рукав, але ця тканина, вона буде інфікована. І нам потрібно що з нею зробити? Потрібно її випрати і потрібно її піддати ультрафіолетовому промінню. Тобто ми можемо, коли є сонячна погода, просто виставити наші речі на балкон для того, щоб вони добре були опрацьовані ультрафіолетом. Ну, це такі підручні способи. Якщо правильно, то, звісно, прання і так далі, воно може допомогти. Вірус не є чутливим, значить, вірус не є стійким до високої температури. Температура 25-27 градусів вже є згубною для нього, він довго не живе. На руках він живе до 10 хвилин, але ми часто трогаємо себе за обличчя до 90 разів на день, і ми цього не помічаємо. Тому бажано з цією звичкою максимально боротися зараз. Нам необхідно протриматися 3 тижні, і швидше за все нам вдасться взяти під контроль цю ситуацію. Тобто для того, щоб ми були соціально відповідальними, я думаю, що не треба, щоб ми серед українців загинуло сотні людей. Нам треба бути вже уважними і вже намагатися
відвідати своїх близьких, які є старшими, відвідати своїх бабусів, дідусів, допомогти їм з продуктами харчування, щоб вони не ходили в аптеки, щоб вони не ходили нікуди, крім відкритого повітря. Так само рекомендую вам займатися самодіагностикою, яка полягає в тому, що ви можете виконувати дихальні вправи для того, щоб визначити, чи є у вас, наприклад, легеневе порушення. Тобто, затримуючи на глибокому вдисі до 10 секунд повітря, ви можете відчути, чи у вас буде кашель, чи не буде кашлю в даному випадку. Якщо буде подразнюючий кашель, це означає, що вам необхідно буде прислухатися до свого самопочуття. Дуже часто у моїх пацієнтів виникають питання, які пов'язані з тим, що в них болить горло, зів і так далі. Але знову ж таки, повертаюся до свого питання. Якщо ми будемо ходити в поліклініки, тоді, коли у нас немає діагностичних систем, ми наражаємо і себе на небезпеку, і більшість тих людей, які будуть там, а також ми, в принципі, сприяємо поширенню цієї інфекції надзвичайно стрімкими способами. Карантин не врятує нікого. Карантин просто зменшить швидкість поширення інфекційного захворювання. Він зменшить навантаження на медичну систему, і це приведе до того, що лікарі, які працюють, вони зможуть надати допомогу тим людям, які звернуться першими, які звернуться другими і третіми, для того, щоб не всі відразу хлинули у інфекційний стаціонар або в лікарні. Пам'ятайте, будь ласка, що все в наших руках. Ми можемо з цим поборотися, якщо ми будемо мудрими, якщо ми будемо намагатися дотримуватися цих соціальних аспектів, обмеження соціальних контактів, мити руки, намагатися кашляти в тканину або захищати оточуючих від, в тому числі, нашої хвороби або нашої інфекції, яку ми можемо поширити. Намагайтеся відноситися до людей з повагою, намагайтеся допомогти тим, хто цього потребує. Намагайтеся допомогти медичним працівникам, якщо вони про це вас попросять, або якщо у вас є можливість чимось допомогти системі. Тому що тільки спільними силами ми зможемо це подолати. Що стосується коронавірусної інфекції в Україні, повірте мені, що в нас не 3 випадки, не 10 і не 20 випадків. Це все пов'язано з проблемами в діагностиці, в тому, що ми не маємо тест-систем. Я, як лікар, не маю безкоштовної тест-системи для того, щоб діагностувати абсолютно всіх пацієнтів, у яких є підозра на коронавірусну інфекцію. Тому я хотів би вас закликати, щоб ви були мудрими, щоб ви намагалися цю ситуацію пропрацювати дуже ґрунтовно і на позитиві, на доброму такому моменті це все пережити. Що стосується лікування, то я думаю, що якщо виникне необхідність лікування, якщо ми зробимо все необхідне, то швидше за все тих людей, яким потрібна буде допомога, їх будуть рятувати. Будьмо здорові, бережімо себе, і все буде добре. Будьте мудрими.